Вдвойне мне приятно, что именно всеукраинский день футбола мы отмечаем именно в Бердичеве. Эта земля поистине футбольная, она дала Украине такого человека, как Анатолий Пузач, других футболистов наших известных. Я думаю, что в сегодняшнем празднике мы увидели много детских счастливых глаз, юных футболистов, которые мы здесь будем обязательно ждать новые таланты, которые пополнят сборную нашей молодежной, юношеской, национальную сборную в будущем нашей страны. Бердичівський стадіон дійсно був переповнений футбольними талантами на честь Всеукраїнського дня футболу. Окрім цього, Бердичівська дитячо-юнацька спортивна школа відсвяткувала 20-й день народження. І як тут не чекати на подарунки від почесних гостей? Суттєвий поштовх для розвитку міста, так як вперше в історії не тільки Бердичева, а й Житомирського, до нас завітав президент Федерації футболу. І наскільки я володію інформацією, то що буде допомога в розвитку футболу, будуть створені нові спортивні майданчики, футбольні майданчики, штучним покриттям. Я думаю, нашим діткам буде вже де займатися. І ми з місцевою, з міською владою разом будемо сприяти тому, щоб покращувати базу для розвитку футболу в нашому місті. На розвиток спортивної інфраструктури ставки високі, а на розвиток вихованців? Саме основну ставку спортивного клубу Бердичева на виховання молоді. Ми створилися не так давно, в 2016 році, і в нашому клубі налічується біля 100 дітей. Зараз ви їх так бачите, вони всі стоять за мною. В Бердичеві є непогана команда ФК Бердичів, і вони беруть з неї приклад. Я думаю, що вже рік-два, тобто ми теж наші вихованці будуть поповнювати і лави цього клубу. Так що в них є на кого рівнятися. Ваш прогноз на майбутнє, коли Бердичів отримує професійну команду? І коли років через 5. Когда есть команда в области, которая представлена в профессиональном футболе, тогда есть возможность у юных футболистов, у детско-юношеских школ рост и стремление выступать за свою команду. Уверен, что власти области и города Житомир прилагают все усилия. Знаю, что в этом направлении ведется работа, и мы будем рады и будем поддерживать все начинания, которые дадут возможность областному центру и области представлять в профессиональной ліги своїм клубом. А ось і юні герої, за допомогою яких вибудовується скелет вдалої зміни поколінь на бердичівських полях та не лише. Боротися будемо за перемогу, щоб ми ніколи не програвали. Діти зі спортивного клубу Бердичів порадували тренерів та батьків разом з ДЮФК «Аслан», клубом «Кармель» та хлопцями з ДЮСШ «Бердичів», зігравши показові матчі. Після церемонії відкриття Дня футболу у Бердичеві між собою також зіграли місцеві ветерани «Прогрес» та «Шкірянник». Представники місцевої асоціації футзалу також зіграли у міні-турнірі. Цікаво, що поштовхом для масового відзначення Дня футболу у Бердичеві минулого року стала ініціативність з боку керівництва футзалу міста. Цього року на свят великі і малі брати разом. Приїзд президента Федерації футболу – велике событие для Бердичева. Да? І те, що це произошло при участі, там, немаловажної участі асоціації футзалу здесь, в Бердичеві. І взагалі в цілому, тобто, взаємоотношення там вийшли, ну, або, я сподіваюся, вийдуть на новий рівень. Як і в цілому по Україні, от зараз, коли грали, наприклад, відборочну групу чемпіонату Європи, зборна грала в Києві, я общался с руководством Федерации футбола, с тем же Андреем Васильевичем Павелкой, с Вадим Костянтиновичем Костюченко. Я вам просто скажу, что с их слов у них перевернулось мировоззрение. Ну, то есть, если до этого относились как к какому-то любительскому боковому виду спорта, например, да, и, ну, там, за редким исключением, то впечатление вот от шоу, от динамики было очень хорошее, и Андрей Васильевич даже выразил готовность Федерации футбола Украины подавать заявку на принятие финальной части чемпионата Европы 2022 года. Ну, то есть это сделано было официально для прессы заявление. Підсумували Всеукраїнський день футболу бердичевляни святковим концертом у Палаці культури. Згадали історію місцевого футболу і становлення Бердичівської ДЮСШ. Видали подяки за вагомі внески у футбольне життя Бердичева і розійшлись по домівкам з вірою у те, що все це – великий аванс перед ще більш солідними здобутками спортивного Бердичева.